Добрий вечір. Я запрошую вас під абажур. Скажіть, будь ласка, чи давно ви брали до рук збірку поезії? Вірші давно читали? Не пригадуєте? Хтось скаже, а для чого? А хтось скаже, боже, боже, я така вся заклопотана, я просто часу не маю на це. Знаєте, ми зараз просто спробуємо в оцей вечір присвятити, власне, поезії. Мені здається, що поетичне слово, воно наділене такою енергією, яка здатна запустити отой робочий механізм нашої душі. Я це на собі перевіряла неодноразово. Спробуйте і ви однозначно. Сьогодні я запросила до нас у студію поета, члена Національної спілки письменників України, члена Національної спілки журналістів України Віталія Михайлевського. Я вас вітаю. Доброго вечора, вітаю всіх глядачів і вас також. Доброго вечора. Доброго вечора. У вас дуже гарна краватка. Такі хочете на ній пограти. Мені самому подобається. Це моя щаслива краватка. Вона зі мною вже років 5, і я на такі відповідальні заходи чи зустрічі завжди одягаю її. Вона зразу настрій піднімає. Сьогодні зустріч відповідальна. Віталій, вчора був Всесвітній день поезії, я вас вітаю, власне, та і усіх наших подільських поетів також. Давайте ми спробуємо отак одразу поговорити, власне, про те, чи взагалі сьогодні поезія потрібна. Хтось говорить про те, що час такий швидкий, і немає часу, коли цим займатися, і для чого воно. Тобто в житті от, той період, коли стадіони поети збирали, пам'ятаєте, так, да? Так, Євтушенка, Ахмадулін, він вже вканув далеко-далеко. Тобто от ваша думка з цього приводу. І так само, чи багато віршів сьогодні пишуть? От ви ж в цьому колі знаходитеся. Мені здається, що поезія завжди була потрібна. Всі часи, всі віки. Люди писали, слухали вірші, забавлялися ними, і тому що вони з нами з самого дитинства і, на жаль, до самого такого трагічного кінця. Але відносно кінця, на жаль, але на щастя, все життя з нами вірші. Дитина тільки починає говорити, зразу її батьки, бо вона сама, бо в садочку навчають вірші. Тому що це не просто поезія, не просто вірш, це тренування пам'яті. Там розказується про добро, про сонечко, про квіточку, те, що людині потрібно. Вона пізнає світ. Коли стає дорослішою, вона трошки серйознішу поезію починає читати, починає сама пробувати писати. Це період першого кохання, період перших невдач, втрат, зрад. І поезія виступає тут як певною навіть лікувальною. Ліки для душі. Ліки для душі. Погоджуюсь. Так, Авіцена говорив, що в лікаря є три зброї. Це слово, рослина і ніж. А в поезії це вона повинна словом і виконувати ті ж самі функції, і рослини, і ножа, і звичайно слово. Тобто такий концентрат отого всього, Власне, чим. І мені здається, що зараз поезією дуже багато людей цікавляться. Чи це тому, що я нею почав цікавитися? Знаєте, людина відчуває себе тим, в якому середовищі знаходиться вона. Якщо я спілкуюся в більшості з поетами і з науковцями, мені здається, що у нас півміста займаються наукою і поезією. Я навіть колись виводив для себе таку думку, що коли в мене були маленькі діти, мені здається, що дуже зараз бебі-бум, і у всіх людей маленькі діти, їдеш тролейбуси, маленьких дітей багато. До речі, у вас не так давно народився 5-й онук. Так, я вас з цим вітаю. Дякую, дякую. Такий для наших глядачів невеличкий, як так би мовити, секрет. І усі хлопці. Всі хлопці, так, так. То так, молодці ваші. Дві доньки і всі хлопці. Ну, ми повертаємося до поезії. Добре, добре. Угу. І зараз я навіть спілкуюся з людьми досить високого інтелектуального рівня наукового. І багато з них пишуть вірші. Пишуть вірші. Фізики і лірики. Не вистачає часу на глибокі романи, щоб писати. Тому що кожна людина, якщо вона попрацює, вона може і щось написати, і створити. І у кожної є що сказати іншим. Але, на жаль, за браком часу вистачає, може, часу тільки на поезію. І мені здається, дуже багато пишуть. Може, хтось не пише, а цікавиться. Це така сфера, де немає
місця великій конкуренції, де всі поети можуть поміститися. Кожна особистість, своє. Знайти своє місце. І слів, вистачить на всіх. Понад 4 тисячі років пишуть вірші, і, мабуть, що це не вичерпне джерело, яке ще буде... Ми з вами зараз знаходимося у такій вечірній студії, і, звичайно, хочеться. Ну, принаймні, мені точно хочеться. Поетичного слова читала десь про те, що у вас є улюблений вірш, назва йому «Джміль». Так, є такий. Читайте? Добре. Давайте. От було б мені зараз 10. Кусень хліба сухий та сіль, змій злітає у піднебесся, і травневий бентежить джміль. От було б мені зараз 20. В очі глянув, втопився в них, ще сміливі в словах і в танцях, ще не читано сотні книг. От було б мені зараз 30. Доля піснею стелить путь, ще зовуть мене таємниці, ще батьки по суботах ждуть. От було б мені зараз 40. Лиш відчув смак життя і вина, і вітрильник несе по морю, і надії бринить струна. От було б мені зараз, стійте, то весни, видно, вдарив хміль. Хай все буде, як є. От тільки знов травневий бентежить джміль. Я вам дякую. У мене таке враження, що це я написала цей вірш. Напевно, зараз багато глядачів біля екранів про це подумали. Ви знаєте, що от в цій збірці, це крайня ваша збірочка, нашого гостя Віталія Михайлевського, є цей вірш, до речі. І ми сьогодні обов'язково подаруємо його, цю збірочку, нашим глядачам. Ви побачите телефон на екрані. Але для того, щоб ви трошечки подумали, ми спробуємо поставити вам запитання. Віталій Михайлевський видав вже декілька збірок. Ми поставимо запитання, власне, скільки, так? Так. 2, 5 чи 9? Телефон ви будете бачити на екрані. Ви отримаєте від автора цієї збірки книжечку з автографом обов'язково. Телефонуйте, ми у прямому ефірі. Віталію, цікава назва, до речі, «Цукерково-букетний вірші». Так. Як в голову таке прийшло? А це в голову завжди. Поетам невідомо, звідки приходить, а потім воно в голові тих же розвивається, народжується. Тому що є такий цукерково-букетний період, вважається, це відносини юнака і юнки, як правило, так, а може і навіть і дорослих тільки, людей, ну, не тільки, звичайно. Жінки, це період найкращого спілкування, коли все, здається, буде дуже гарно, дай Боже, щоб воно було у всіх і найдовше. Він їй дарує квіти, цукерки, солодкий період. І в мене вірші, я в цій збірці, ну, вас ліричні, і ви зібрав такі, саме такого спрямування. Цукерково-букетні вірші. Знаєте, я пішла на вулицю і попитала наших глядачів, як вони вважають, сучасній людині потрібна поезія чи не потрібна? Так? От хочу, щоб ті відповіді, які мені довелося почути, почули і ви, і глядачі також. Дивимося опитування. Як ви гадаєте, сучасній людині поезія потрібна і чому? Нужна. Ну, не тільки о меркантильному думати, але й о душі. А крім поезії, по-моєму, більше нічого і такого не підтримує душі. Извините, я зараз немножко на другій волні, не зможу об'єктивно відповісти на ваш вопрос. Поезія? Потрібна. Потрібно навіть в школах вчати віршики, все це розвиває мислення якось, ну, людина трошки відволікається від буденності. Вони якби розвивають пам'ять і, як це правильно мовити, і їх цікаво вчити. Це розвиток людей, тому що зараз більше люди, так, ну, молоді люди в соцсеті уходять, читають там всякі, скажімо так, ну, на мою думку, зараз дурнуваті пабліки, а дійсно поезією, мистецтвом майже ніхто не займається. Звісно. Чому? Потому что каждый человек – это творческая личность. Если он будет в себе это развивать, он всегда будет расти духовно и во всех остальных сферах жизни. Я сам стихи пишу. Хотите вам из последнего, из необузданного? Я придумал. Божественно, легко, непринужденно парите вы, а я смотрю на вас. Как бы хотелось, милая принцесса, чтобы наши взгляды встретились сейчас.
Я обіцяла вам поезію, ми її сьогодні маємо. Віталі, ваші також думки, якийсь коментар з цього приводу, те, що ви побачили. Мені сподобалося, мабуть, загальний зріз нашого суспільного відношення до поезії, і в більшості вона потрібна. І мені сподобався останній хлопець, який сказав, що вона, він прочитав свій вірш, а передостанній, що вона розвиває. Я також деколи пишу вірш, щоб його написати, потрібно щось подивитися, почитати, чи в інтернеті, чи в словниках, збагачує, однозначно збагачує поезія людину. Ми поставили нашим запитанням, у нас є збірочка Віталія Михайлевського, ми поставили запитання, скільки збірок вийшло у цього поета? 2, 5 чи 9? Телефонуйте, телефон будете бачити на екрані. Ми продовжимо нашу розмову. Я знаю про те, що ви кандидат фізико-математичних наук, так? Ви викладаєте в університеті нашому, Хмельницькому національному, ви є доцентом. І ви дуже любите гратися в цифри, я би так назвала це. У вас постійно, я, наприклад, прочитала про те, що вам був 41 рік, ви випустили першу збірочку, до речі, ви тільки в 40 років почали писати, першу збірочку, в якій було 41 вірш. Зараз ви хочете зробити творчий вечір 5.05, вам буде 55 років, але 55 років у вас буде 3 листопада. Тобто це така постійна гра для вас, цифра, це не просто цифра, це не просто символ, це якась магія, якась сила, якась енергія. Є улюблена цифра? І взагалі трошки про це розкажи. Так, улюблена цифра 9 в мене. 9? Я завжди прошу видавця, щоб мені... У нас є дзвінок, я перепрошую. Так, ми послухаємо і далі ви дасте відповідь. Ми слухаємо вас. Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. Ви знаєте відповідь на запитання? Скільки? Так. Будь ласка. Я думаю, 9 або 5. А подумайте ще раз. 2. Давайте так. Я думаю, от після того, що ви назвали, я думаю. Скільки? Я думаю, 5. Ну, неправильно. Телефонуйте тоді ще раз. Телефонуйте і подумайте ще раз, добре? Ми продовжуємо про цифри. Так, так. Тому що цифри, вони завжди біля людини постійно, особливо математика. Я як математик, мені завжди цікаво. І, знаєте, є така фраза, що дай математику 4 цифри, він буде цілий день зайнятий. А я люблю з цифрами так погратися. 50 років робив 11-11-11, оце зараз, наближаючись до свого 55-річчя, 5-0-5, мені цікаво. Цього року я зачитував «Джміль», він написаний «П'ятниця 13-й», і цього року також виходить «П'ятниця 13 травня». Слухайте, дивіться. Зараз. Ми вийшли з вами 22-го числа. Так. Зараз передача наша почалася 20-20. Щось тут таке є, Віталій. Так, щось таке є. А дивіться, ще я хотіла... Ой, я пригадую, ви колись мені казали, що ваш викладач сказав дуже чудову фразу про формули. Так, так, так. Я навчався в Чернівецькому університеті, і мій куратор, керівник... У нас є дзвінок. Послухаємо. Бачите, у нас такий ефір, що трошечки вас буду зупиняти. Ми вас слухаємо. Добрий вечір. Ви з нами? Добрий вечір, ми вас слухаємо. Я хочу дати вам відповідь на питання, яке ви сказали. Давайте. 9 збірників. Правильно. 9 збірників, правильно? Так, правильно. Ви отримаєте книжечку від Віталія Михайлевського. Вам потрібно прийти на телеканал «Поділля-центр» до чергового, обов'язково з автографом ви її отримаєте. Добре? До кінця тижня приходьте до нас. Ми чекаємо. До речі, у нас ще є збірочка. Ви зараз можете до нас телефонувати і поставити свої запитання до Віталія Михайлевського. І також отримаєте збірочку з його автографом. Ми продовжуємо про формулу. Так, так, бо мій керівник, куратор, то він також писав вірш, але ще в зрілішому віці, як я видав книгу до 70-річчя свого. І коли я писав дисертацію, він каже, дивіться, математика і поезія – це дуже споріднені, це можна сказати навіть дві сестри. І якщо формула математична неправильна, некрасива, то вона неправильна. Якщо некрасива, то неправильна. Так же саме в поезії має бути і краса, і відповідність, і точність самого слова, воно має бути на певному місці, має бути з певною інтонацією, доречно сказано. Те, що математика вивчає ці закони, а вони застосовуються багато. У нас є дзвінок, ми слухаємо вас. Добрий вечір. Добрий вечір. Ви знаєте, ви хочете поставити своє запитання? Так. Будь ласка, ми слухаємо. Яка ваша найулюбленіша поезія?
поезія, яка ваша номер? Поезія саме моя чи інших авторів, ви скажіть? А саме я тільки що зачитав найулюбленіша поезія «Джміль». І найкращий вірш, швидше всього, той завжди, який не написаний. Я вам наприкінці зачитаю вірш, який зовсім недавно написаний. Він зараз один з найулюбленіших. Тому, як звати вас, скажіть нам? Ви звати Діана. Діана? Діана. Так? Ви прийдете на телекомпанію «Поділля Центр», до чергового отримаєте збірочку від Віталія Халецького з його автографом. Приходьте до нас. Але мені 13, можна моя мама зайде? Звичайно, можна. Приходьте з мамою, ми будемо раді вас бачити. Так, чекаємо вас. Віталію, ми продовжуємо про формули. Я гадаю так, ви математик, так? І ви не могли просто стриматися від того, аби не зробити якусь свою формулу віршів. Так, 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 так. А ну розказуйте. Тому тоді. Що як математик, то з цифрами і постійно це ми живемо з формулою. Як почав вивчати математику, формули постійно, що слово, що формула. Я вирішив якось би систематизувати, або навіть не систематизувати, а як вчені роблять якісь відкриття. Він старається щось організувати, створити, сказати, і якщо цього не заперечують хтось інший, або навпаки, народжується якась думка, коли ми починаємо вивчати цю проблему. Я вирішив, що вірш також має мати формулу, тому що дуже близький до математики, як не дивно. Я вирішив, що вірш рівний 3R плюс О. R – це ритм, розмір, рима і образ. І тому що більшість віршів, особливо класичних, підходять під це. Якщо ми забираємо риму, в нас отримується білий вірш, забираємо розмір, в нас отримується вільний вірш, верлібр, забираємо ритм, в нас отримується поетична проза. Якщо заберемо ми образ, то тоді буде просто замітка в газету, я завжди кажу. Це добре. Але є вірші, на жаль, і без образу. Я показую деколи дітям чи студентам, вірш можна написати цифрами, можна намалювати іншими засобами. Ви як дивилися? Власне, в нашій програмі я також підготувала таку сторіночку «Вірші в цифрах». І навіть захотіла подати нашим глядачам її як таку легку і приємну усмішку на ніч. І от зараз ви побачите на своїх екранах, ми спробуємо озвучити от ті вірші, які можна подати в цифрах. Ну, це, скоріше, якась мелодика, якийсь ритм. От Пушкін, я пам'ятаю чудне мгновіння, переді мною є вілисти, як мимольотне видіння, як геній чистої красоти. Озвучуємо. 17, 30, 48, 140, 10, 01, 126, 138, 140, 3, 501. Ритм. Рима, розмір є, немає образу. Так, тобто ми можемо, марш, так? Марш. 18, 17, 18, 16, 115, 13, 3006, 90, 17, 90, 16, 240, 110, 526. Так. Марш. Так і є. І ще один варіант. 2.15 веселі. 2.15 42. 42, 15, 37, 0, 8, 5, 20, 20, 20, 7, 14, 105, 2, 2, 0, 13, 37, 0, 8, 5, 20, 20, 20. Дійсно весело, хочеться так стрибати. Навіть чогось захотілося грати в класики. Віталію, знаю про те, що ви також підготували наостанок вірш. І я пригадую, що взагалі майже усі поети, вони віршам присвячують вірші. От навіть у Ліни Костенко, є вірші квіти, вірші дуби, є іграшки вірші, є рани, є повелителі, і раби, і вірші є каторжани. Крізь мури століть, крізь терни лихоліть, ідуть, поетам повстоліть. Я коли вперше почула, у мене мурашки були по шкірі, перепрошую. Ви також віршам присвячуєте вірші? Так, але як присвячую, в мене навіть в цій збірці є цілий розділ, присвячений віршам. Я вам зачитаю крайній, це ще зовсім недавно написаний. Ну, підебажуром хочеться вірш. І буде вірш. Так. Коли мене ти запитаєш, де ти, тоді скажу, без тебе я ніде. І буде вірш, як відкриття комети, як спалах зірки, що для нас паде. Коли мене ти запитаєш, з ким ти, тоді скажу, без тебе я ні з ким. І буде вірш, як волошковість жита, як розкіш грому з голосом м'яким. Коли мене ти запитаєш, хто ти, тоді скажу, без тебе я ніхто. І буде вірш, як неумілий дотик, як снів твоїх дозволений ковток. Чудово.
Я вам дуже дякую. Боже, ви такий романтик. Дякую. Дуже така м'яка людина і романтик. Я вам дякую за зустріч у нашій програмі «Під абажуром». Звичайно, творчого натхнення, звичайно, успіхів. От, щоб все в вашій родині було гаразд. Дякую вам щиро. Дякую. Також дякую нашим глядачам. Ви дивилися програму «Під абажуром». Знаєте, хочу просто порадити вам, навіть якщо вам зараз погано, візьміть збірочку поезії, якщо є. Якщо немає, зайдіть в інтернет, там дуже багато віршів. Ви одразу опинитесь зовсім на якійсь іншій хвилі. Просто життя стане якесь милозвучніше, чи що, можливо, добрішим. Ну, просто спробуйте. А завтра ми з вами побачимося. О 20.20, також в програмі «Під абажуром», ми зустрінемося з керівником такого колективу, в якому є мажоретки. Що це? Дізнайтеся завтра. До побачення. Більше людина не виходить від Так. Треба. Побачимо.